Андрій Давидов, виготовляє шкіряне взуття. У цій справі вже 10 років. Знає, як вибрати натуральне шкіряне взуття і як доглядати за своїми черевиками. Переконаний, якщо хочете бути здоровими, варто купувати якісні речі. Так, доброго ранку. Вітаю в нашій ранковій студії. Сьогодні у нас така актуальна тема, тому що вже ось бачимо, що морози підходять потрохи, вже варто задумуватись про тепле взуття. І зараз багато буде знижок, тому можна купити якісь осінні черевички. Але як їх вибрати правильно, так, шкіру? От на що звертати увагу? Давайте дізнаємось, яка шкіра все ж є найкращою для черевиків? Это натуральная кожа, так как она дышит, она пропускает воздух в себя, нога при этом будет дышать, и вы будете чувствовать себя комфортнее. Если вы будете покупать кожзаменитель, нога будет потеть, будет большое потоотделение, и вам будет некомфортно в этой обуви ходить повседневно. Я читала і знаю, що є багато різновидів шкіри, але є якась спеціальна, яка найкраще підходить. От, можливо... Є три типи кожи. Це бюджетна, середній сегмент і люкс-сегмент. Бюджетна – це в основному йде свиная кожа, у неї велика тягучість, вона немножко жорстковата, вона використовується для робочих ботинок і для підкладки в обуви. Середній сегмент – це телячая кожа, вона чаще всього використовується при изготовлении обуви. Вот она примерно, она имеет хороший внешний вид, хорошо держит форму, долго носится, не один год. Вот вы лучше выбирайте обувь с телячьей кожи. С телячьей, так? Есть еще элитные, это как крокодил, змея, страус, олень, но у них, соответственно, цена. Не каждый человек может себе позволить. Они, конечно, дольше носятся и лучше выглядят. Интересный у них рисунок. Думаю, зараз всі зоозахисники просто нас не люблять сьогодні зранку, але ми будемо брати якийсь лояльний так, варіант шкіри. Отже, також знаю, що при виборі взуття варто звертати увагу на підошву. Чому? Если мы говорим про зимнюю обувь, должна подошва иметь какую-то толщину. Если она будет сильно тонкая, то нога будет промерзать, так как мы знаем, что нога промерзает снизу. Минимальная толщина подошвы должна быть 1 сантиметр. Если больше, это будет лучше, так нога не будет промерзать. И смотрите, чтобы подошва была рифленая, это будет больше вероятности того, что она не будет скользить. Як щодо підкладки всередині, якою вона має бути, щоб було все ж тепло нам? Є багато часу підкладок. Якщо ми говоримо про осінь, це повинна бути цигейка, вона витримує до 5 градусів морозу. І є натуральний мех, є іскусственний. Я б советовал би натуральний мех. Он сохраняет тепло, он сколько бы ни намокал, он все равно будет сухой. Есть там микроорганизмы, которые позволяют обуви не ногам, как сейчас? Дыхать, можно его назвать. Да, дыхать. И нога при этом не будет аллергическая и не будет никаких раздражений на коже. И есть искусственный мех, он набирает большую популярность сейчас у нас из-за его цены. Но такая подкладка будет немножко хуже, потому что она через время сильно сбивается и будет такая как тоненькая подкладка, и при этом ноги будут мерзнуть. Если натуральный мех, он дает дышать и нога будет меньше промерзать, то с этой подкладкой нога будет наоборот больше потеть и ви будете швидше промерзати. Тобто якісь виробники можуть навіть у шкіряне взуття ненатуральне хутро так, додати, да, і тоді да. Буде у нас ось такі проблеми, що наче то взуття і нормальне, але все одно ми промерзаємо. Да, так, із-за іскусственного меха. Що ж нам робити, якщо ми пішли, наприклад, до крамниці і вибираємо? Як нам визначити, що це дійсно натуральна шкіра стоїть на полицях? Ми, понятно, що нам ніхто не покаже, що тильну сторону. Ми можемо роздвинути ці волоски і подивитися. Если подкладка однородная, это будет натуральный мех. Вот видите, так. Так, я бачу. И хотелось бы, известно, нашим глядачам показать. Не знаю, как это вдастся. Если вы
Ну, я намагаюсь ось вам показати цей майстер-клас, як робити. Тобто ви маєте продивитися, бачите, ось так роз... Тобто щупайте, просто щупайте, коли ви вибираєте. А если мы сделаем это с искусственным мехом, то мы увидим там такие как чешуйки. Это будет тканевая основа. Это будет означать, что это искусственный мех. Так, це ми по хутру розібралися. Як зі шкірою, як перевірити в магазині? Тому що я знаю, що там десь підпалюють чи що. Ну, я думаю, продавці просто на нас будуть дивитися, що ви робите. Да. Ну, це метод із 90-х, його зараз ніхто не використовує. И его не стоит использовать, потому что производители искусственного меха, они добавляют туда какой-то фермент, что он может точно так же обуглиться, как натуральная кожа. Есть несколько способов. Это взять ладонь, приложить к коже, к изделию. И если она станет теплой, это будет натуральная кожа. Кожзам, он останется холодным. Он не будет прогреваться. Еще один метод – это взять капельку воды, поставить на кожу. Если она впитается и останется темное пятно, это будет кожа. По кожзаму она будет ездить, она не будет впитываться, потому что там идет такое покрытие, которое не пропускает воду. Это будет точно кожзам. И мы все любим там понюхать, кожей пахнет, не кожей пахнет. Но опять же, производители кожзаменителя сейчас добавляют ароматизатор в эту кожзаменитель, в этот кожзаменитель, и он может пахнуть точно так же, как и кожа. Тому краще користуватися попередніми цими способами. Два. Або крапельку водички, або пощупати, і ви відчуєте тепло, ну, що воно нагрівається. Тоді це справжня шкіра. І я знаю, ви виготовляєте самостійно взуття, так? Це навіть ваші моделі. На що які шви мають бути, от на що звертати увагу також при виборі взуття, коли купуємо? Тому що може бути і натуральна шкіра, але пошив може бути не такий вже якісний, і щоб ми потім не ходили, все ж не мучились. Да, ну мы в первую очередь должны проверять строчки, чтобы они были ровные, чтобы они не прекращались, потому что если вот бывает такое, что нитка заканчивается и начинают дальше шить, это будет тут самый вероятный разрыв. Этого, ну, нельзя допускать. Ну, если шьют много обуви, то на это никто не обращает внимания. Такого плана. И бывает, что есть с загибкой, вот тут край загибается, и бывает открытый. С открытым швом, загибкой, вот это быстрее попадает сюда вода. Но есть такие модели, которые без загибки. Так, зрозуміли. Ну і як доглядати за ними? Тому що це, я думаю, найважливіший такий також елемент, щоб вони нам декілька років служили, а не в перший же рік вже втратили свою красу і практичність. Як доглядати за взуттям? Я советую иметь 2-3 пары обуви на сезон, чтобы вы могли их чередовать и давать им отдохнуть. В идеале после носки вставляйте вот такие кедровые колодки. Они расправят все заломы, впитают лишнюю влагу и придадут хорошего запаха. Но если у вас таких нету, после носки наполните обувь бумагой. Она также впитает влагу, но только не сильно набивайте, чтобы она не изменила размер. Она может даже изменить, когда она мокрая, кожа имеет свойство растягиваться. И не ставьте сушить обувь возле батареи, обогревателей, открытого огня, так как кожа может скукожиться и даже уменьшится размер обуви. Тому якщо ви інколи зранку вдягаєте і воно стає менше, це все через те, що ви неправильно його сушите, так, це взуття. Так, дякую вам, дякую за поради. Я думаю, більш-менш зрозуміло, як вибирати, як перевірити шкіру в магазині, щоб ваше взуття дійсно було натуральне і гріло вас взимку. Знаєте, на що звертати увагу, тому купуйте якісно. До того ж, сьогодні у нас Всесвітній день якості, маємо про це ще більше замислитись, щоб те, що ви придбаєте, було практичним і якісним, правильним. Андрій Давидов, майстер з виготовлення шкіряного взуття, сьогодні був у нас в гостях. Дякую вам за поради.